Гастротуризм. На Івано-Франківщині створюють мережу гастрономічних маршрутів «Дорога смаку Прикарпаття». Туристи зможуть помилуватися краєвидами, скуштувати страви місцевих виробників із зареєстрованим географічним походженням та відвідати виробництво локальної продукції. Гастрономічні маршрути – один із елементів ініціативи проєкту ЄС «Підтримка розвитку системи географічних зазначень в Україні». Їх уже активно втілюють на території Одеської, Закарпатської, Херсонської, Миколаївської та Чернівецької областей. Проєкт, звичайно, він дає величезну можливість для його учасників, саме виробників, рестораторів, робити таку спільну промо-кампанію, тому що кожному окремо важче просувати свій продукт, ніж загалом в формі, так би мовити, кластера. На Прикарпатті вже розпочалася реєстрація учасників маршруту. Згодом проведуть установчі збори управителя дороги громадської спілки «Дорога смаку Прикарпаття», яка об'єднає всіх зацікавлених суб'єктів. Сюди можуть входити виробники безпосередньо цієї продукції, які можуть запропонувати екскурсії на виробництво. Це фермерські господарства, які також можуть показати, як відбувається виробництво цього продукту. Це ресторатори, які можуть забезпечити проведення дегустації місцевих продуктів. І це також можуть бути і заклади розміщення, готелі, і які надають послуги харчування, і також можуть стати таким промоційним майданчиком для Карпатської дороги смаку. Перелік гастротуристичних локацій стартує з Івано-Франківська та охоплюватиме території Долинського, Коломийського, Косівського, Верховинського районів Яремчанської міської ради. Їх і з'єднає майбутня дорога.